Коронавірус на Одещині продовжує оновлювати цифри. Минулої доби медики регіону зафіксували 27 нових випадків хвороби, переважна більшість – 21 – в Одесі. На стаціонарному лікуванні в області перебуває 342 пацієнта, а ось летальних випадків вже другої доби немає. За весь час померли майже 3 тисячі жителів регіону. Побороти недугу змогли 620 пацієнтів. Продовжується і вакцинальна кампанія. Минулої доби першу дозу від коронавірусу отримали 1164 особи. Повністю завершили курс імунізації 1801 житель регіону. Загальна кількість повністю вакцинованих становить 18 259 осіб.